вони їдуть, наприклад, через Білорусь. У Білорусі вони показують російське громадянство, так зване. Потім вони міняють російське громадянство на українське. Полякам показують українське громадянство, біометрію і виїжджають собі за кордон. В той час, коли, на прикладі себе. У мене друга група інвалідності, але я військовозобов'язаний. Тобто, іншими словами, я не маю права виїжджати за межі України. Звичайно, мені дуже приємно, що я військовозобов'язаний з певних на то причин. Але якщо подивитись на це з точки зору закону, то я набагато більш сильніше ущемляюсь в правах, ніж мешканці окупованих територій, Криму, зокрема.